Долати стереотипи про Західну Україну взялася молодь. Студенти зі Сходу та Півдня приїхали до Тернополя, щоб більше дізнатися про наш край. Таким чином намагаються налагодити діалог між жителями різних регіонів країни. Міфи та стереотипи впливають на громадську думку. Гості зі Сходу та Півдня не раз чули фрази про те, що Донбас годує Україну, а у західних областях живуть бандерівці. Ці стереотипи необхідно розвінчувати. Для цього приїхала молодь з Миколаєва, Запоріжжя, Херсону та Луганська. У Тернополі їх вразила привітність місцевих жителів. Проїхала сюди за цією програмою для того, щоб розвінчувати стереотипи не тільки для себе, а й допомогти це зробити моїм знайомим. Тому що на сьогодні в країні існує дуже багато стереотипів про одну країну, але про різні її частини є дуже багато негативних, скажімо так, штампів, які дуже б хотілося б прибрати з нашої свідомості. Вважаю, що в Тернополі набагато більше уваги приділяється саме відновленню історичних пам'яток. Тому що в нас, на жаль, у вас 1540 рік, в нас 1793 рік, це рік міста, заснування міста, але все ж таки в нас недостатньо уваги стосовно реконструкції певних якихось там, наприклад, будівель чи там якихось історичних пам'яток. І ще також проблема громадського транспорту в нас є. Вас я бачу, що немає. У вас дуже багато саме, там, наприклад, тролейбусів, автобусів. Нас Миколаїв – це місто маршруток. І тому я вважаю, що якось нам треба з вас брати приклад і якось цю проблему вирішувати. Такі поїздки передбачені проектом «Єдність у різноманітті», подолання стереотипів та конфліктів, налагодження діалогу між молоддю Сходу, Півдня та Заходу. Хлопці та дівчата зі Східної України уже побували у Луцьку. Є у планах відвідати усі обласні центри Західної України. Таких обмінних поїздок у нас взагалі 8. Ми плануємо в цьому місяці 4 зробити поїздки і вже квітень-травень ще 4 поїздки по Західній Україні. Кожного разу ми веземо різних студентів, веземо в різні регіони. І це не тільки ті міста, які зараз тут представлені, а також і Південь, і Схід України. Якби жителі різних регіонів України більше спілкувалися, окремих проблем вдалося б уникнути, вважають координатори проекту. Відтак, на Тернопільщині раді вітати гостей.